важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова, і ми розпочинаємо випуск програми. В Рівному знову смертельна аварія. На вулиці Млинівській загинув водій запорожця. У вечірній час доби не розминулися Нісан та Запорожець. За попередньою інформацією поліції, саме водій вітчизняного авто виїхав на смугу зустрічного руху. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Йому було 46 років. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. З початку року на території Рівненської області сталося 536 дорожньо-транспортних пригод. Тоді, як у 2015-му, було 467. У результаті ДТП, які сталися впродовж цього року, 236 людей травмовано та 35 загинули. Четвертого поверху житлового будинку випала шестирічна дівчинка. Дитину, яка з невідомих поки причини обставин випала із вікна квартири за місцем проживання із травмами живота та грудної клітки, доставили до хірургічного відділення Дубенської центральної районної лікарні. Життю дівчинки зараз нічого не загрожує. Всі обставини інциденту увесь день на місці події встановлюють поліцейські. Після гри у карти чоловік відібрав життя у знайомої. На Дубенщині знайшли мертвою жінку. Уже відомо, що до її загибелі причетний односельчанин, який часто проводив час у домі покійної. Компанія осіб, яка фігурує у справі про вбивство, проводили дозвілля за розпиванням алкоголю та грою в карти у Смизі Дубенського району. До 55-річної жінки завітали двоє знайомих. Застілля супроводжувалося грою в карти. Постійний програш гостя викликав у нього неймовірне роздратування. Із пересердя він жбурнув у жінку керамічну чашку. Посудина поцілила у скроню та розсікла брову. Жінці надали першу допомогу, але до медиків потерпіла відмовилася звертатися. Але вже вранці жінці раптово стало зле. Медики, які прибули за викликом, лише констатували смерть. За фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілої, відкрито кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією частини 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Чоловік у всьому зізнався, вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Поліський Армагеддон. Півтисячі озброєних бурштинокопачів відтіснили із лісу спецпризначенців. Два автобуси із поліцейськими приїхали під Клесів перешкодити нелегальному видобутку напівдорогоцінного каменю. Але збунтовані селяни зірвали операцію, правоохоронці поїхали звідти ні з чим. Лишень до лікарні везли 10 постраждалих полісменів. На світанку два автобуси спецпризначенців під'їхали до селища Клесів, до відомої місцини Персидська гора. Ліс, який нагадує кадри апокаліпсису, дивував тишею, хоча полісмени приїхали на операцію затримання бурштинокопачів. Та згодом з'ясується, правоохоронці тут давно чекають. Дорогу до патрульних авто перегородили півтисячі селян із лопатами та іншим спорядженням. Усюди зрізані сосни. Поставили тут і спалений напередодні автомобіль. До адекватних розмов, кажуть поліції, їх опоненти були не готові. Люди висловлювали таку своєрідну недовіру і образи в сторону працівників поліції, там заклики «бий мінтов», що якоби ми змушуємо їх покинути їхні землі або виконуємо чиїсь замовлення. Тобто ми якби виконуємо чиїсь замовлення і маємо намір взяти під контроль їхній видобуток бурштину, яким вони і безпосередньо займаються. Словесна перепалка різко переросла в бійку. Було чути постріли, причому стріляли з обох боків. У правоохоронців полетіло каміння. Люди зі сторони тих, що нам перегороджували дорогу, в більшості їх були в нетверезому стані, неадекватно, в балаклавах. Всі знімають на мобільні телефони. А це оперативне відео масштабної сутички. Його відзняли учасники протистояння. Селяни кажуть, поліція хоче поставити їх на коліна, тому вони не мають наміру коритися. Агресію односельчан житель Клесова пояснює самозахист. Побиті правоохоронці спілкуватися з журналістами відмовилися. Мовляв, на Персидській горі вони лише виконували наказ керівництва. Я знаю, я з ними тільки що спілкувалася, вони сказали, що ви нам можете щось розказати. Ні, тут до них тільки, нехай вони. Ну є постраждалі серед ваших колег? А як сильно постраждав? Ну, давайте, ми їм доповіли, нехай вони вам скажуть, де все. Постраждалих правоохоронців 10. Семеро із них звернулися до лікарні відразу після повернення із урочища. Медики кажуть, такого масового поступлення працівників поліції в заклад вони не пригадують за останні кілька років. Фактично всі підлягали
первинній обробці, первинній хірургічній обробці відповідно ран, так як вони поступили забої, садна, рани. На момент обстеження стан, загальний стан пацієнтів розцінюється ближче до задовільного, і тілесні ушкодження, які ми спостерігали, їх можна розцінювати або віднести до категорії легких тілесних ушкоджень. У Клесові розповідають і про кількох поранених селян. Що роблять? Їх зараз люди випускають, бо вони жаліють своїх солдат. Бачите, як хуярили? 16 років. 16 років хлопцю. Рука вся свиня. А це прокурор должен цим займатися, не у поліції зареєстровано чергове кримінальне провадження за фактом опору правоохоронцям. Згідно Кримінального кодексу України, нападникам загрожує до 8 років ув'язнення. Втім, чи дійде справа до суду, поки невідомо, адже досі про засуджених старателів, через сутички, з якими травмувалися правоохоронці, інформації не було. І на сам кінець статистика. Офіційно за минулу добу до чергових частин поліції області надійшло 355 повідомлень, із яких 96 кваліфіковані кримінальні правопорушення. Рятувальна служба області двічі ліквідовувала пожежі, один раз надзвичайники надавали допомогу населенню. На сьогодні у мене все. Більше важливих новин на сайті Сфери. Там же розміщені наші контакти. Якщо і ви стали свідком непересічних подій та бажаєте поділитися інформацією, сконтактуйте з редакцією телеканалу за номером 45 10 70. Зичу вам усього доброго і прощаюся до наступного ефіру.